На дорозі вас не видно. В МВС вже говорять про зростання кількості аварій. Продовжимо розмову з першим заступником міністра внутрішніх справ Євгеном Єніним. Вітаємо, пане Євгене. Доброї ночі. Доброго. Ви вже, видно, заощаджуєте світло, так? Або у вас планове відімкнення. Або, так, попланове відімкнення. Давайте тоді почнемо з цієї останньої історії. Верховна Рада вже хоче штрафувати за те, що люди будуть ходити, пішоходів в першу чергу, які будуть ходити без світловідбувальних жилетів або наліпок. Скажіть, будь ласка, штрафувати це завжди люди сприймають не дуже позитивно. Поясніть, будь ласка, зараз глядачам на пальцях, в чому сенс і чому так необхідно швидко пішоходам звикнути до нових правил знаходження на проїжджій частині, в першу чергу. Звичайно, як вже зазначалось, за останні декілька тижнів ми спостерігаємо значне збільшення кількості ДТП, так і кількості загиблих. І нагадаю, цей показник зріс близько 20%. І через аварійні відключення вулиць, які відбуваються, тим паче, без чіткого графіку, збільшується і аварійність, і складніше долати перехрестя доріг, бо також відключаються і світлофори. І відсутність належного освітлення на автошляхах та в населених пунктах, безумовно, впливає на підвищення ризику виникнення ДТП. Травмується так само сотні людей, як і на передовій. І при русі по неосвітлених дорогах, поза світлом від фар, видимість для водія практично відсутня, і тому і автомобілі, і пішоходи, які знаходяться на узбіччі, з великою ймовірністю можуть не потрапити в смугу освітлення і таким чином можуть бути абсолютно невидимі для водіїв. І якщо у пішохода темний одяг, вважайте, що майже гарантовано ДТП, і наслідки можуть бути в тому числі фатальними. Тому важливо вже зараз самим громадянам подбати про свій захист, про захист своїх дітей. А я, наприклад, своїм дітям вже купив так звані флікери, це світловідбивні браслети, які можна почепити на руку або на рюкзак, щоб зробити їх помітнішими в темряві. Ціна у них фактично як чашка кави, але вони можуть дійсно врятувати життя вам і вашим дітям. І ці світловідбивні браслети збільшують для водіїв видимість пішоходів в десятки разів, як мінімум. І якщо зараз немає, наприклад, можливості купити такий браслет, то діставайте з гардеробу хоча б світлі речі. Світлі відтінки збільшують видимість пішохода в темний час доби, і світлі відтінки так само мають носити і ваші домашні улюбленці. Також просив би подбати і про їхню безпеку, щоб їх так само було видно краще на неосвітлених вулицях. А для водіїв, безумовно, головним правилом є не порушувати швидкісний режим. Як кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. І швидкість руху в нічний час зараз має бути менш, ніж швидкість руху в денний час. І виїжджаючи на дорогу в темну пору, пам'ятайте, що ризик аварії зараз суттєво зріс. Тому будьте обережні в 10-100 разів, ніж ви звикли. Тобто не обов'язково всім вдягати ці жилети, да, як ми бачимо на співробітниках ШЕО. Достатньо інших рішень, як зробити себе помітним на дорозі. Щонайменше. Ні, це справді дуже така актуальна тема, тому що особливо з переведенням стрілок, годинників, та все це і вранці вже буде темно, і ввечері наші діти будуть повертатися і зі школи, і там ходити на кружки, де це можна робити. Та все це буде відбуватися в темряві аж до весни, і тому треба якось убезпечуватися. Достатньо того, що відбувається на фронті, і достатньо тих жертв. Ще не вистачало, щоб у нас тут відбувалися отакі трагічні випадки. Так що ми звертаємося до наших громадян. Будь ласка, подбайте і про своїх дітей, і про себе. Убезпечуйтеся. Ну так, да, якщо вас помітно, то шанси ніхто на вас умисно наїжджати в жодному разі не буде, нікому ці проблеми не потрібні. Щоб закрити дорожню тему, можна ще одне питання? Скажіть, будь ласка, наразі відбулися доповнення статті про дорожній рух, де встановлюється відповідальність за порушення правил використання номерних знаків. Розкажіть, будь ласка, що зараз змінилося і наскільки це зараз актуальна проблема? Скажімо так, ця проблема стала надзвичайно актуальною з початком широкомасштабного вторгнення, оскільки ми побачили, що дуже багато людей суттєво порушувало і швидкісний режим, так само це впливало і на розкриття злочинів, коли люди фактично використовували чи то номерні знаки Збройних сил, чи інших військових формувань, або ж Національної поліції,
чи то ДСНС. І саме з цією метою ми звернулись до Верховної Ради, і я щиро дякую депутатам за підтримку, оскільки використання неналежних знаків або свідоме використання, скажімо так, знаків, що належать військовим формуванням, правоохоронним органам, це відтепер буде каратись досить суттєвими штрафами. І так само звертаю увагу водіїв на те, що їзда з номерними знаками, які неможливо розгледіти, або, наприклад, на які здійснені відповідні штучні наліпки, які унеможливлюють зчитування камерами автоматичної фіксації швидкості, так само буде каратись досить суттєвим штрафом. Пане Євгене, хотілося б і про інше поговорити. Ну і, зокрема, от ми в редакції обговорювали сьогодні, що відбувається на деокупованих територіях. І перш за все, робота з населенням. Я маю на увазі робота з виявлення колаборантів. Як це відбувається? От коли коли повертається українська влада? Хто і як веде цю роботу? Як виявляється? Чи є опитування громадян, хто чим займався? Хто як колаборував? От розкажіть, будь ласка, оцей от процес. Поліція, по суті, є першою структурою після Збройних сил України, яка заходить до звільнених населених пунктів. А часом поліція заходить буквально в перших рядах, коли наші війська оминають населені пункти. Наші поліцейські насамперед роблять поквартирний або подомовий обхід території на предмет виявлення потерпілих, тіл загиблих, ретельно опитуючи місцеве населення щодо тих страждань, тих правопорушень, які вони зазнали під час окупаційного режиму. Ми допомагаємо людям відновити життєдіяльність в населених пунктах. Наші вибухотехніки обслідують приміщення. Ми бачимо, що люди дуже часто настільки хочуть пошвидше потрапити до себе додому, що часом нехтують базовими заходами безпеки, і наполегливо хотів би використати цю можливість, щоб звернутися до вас перед тим, як зайти до своєї домівки, яка була під тимчасовою окупацією. Краще зачекайте годину чи дві, поки її не відвідують наші вибухотехніки, чи то поліції або піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій. В подальшому відбувається опитування людей. Я бував фактично у всіх деокупованих населених пунктах, в незалежності від їхнього розміру. Я бачив черги людей, які стоять для того, щоб свідчити нашим поліцейським про вчинки колаборантів, а також про дії окупаційної влади. Де такі черги стояли, пане Євгене? Де ви бачили такі явища? На Харківщині. Харківщина. На Харківщині. Пане Євгене, а от ви кажете, якщо стояли черги, то ну очевидно, що не всі втекли і не всі вважають себе винними. Ну, вже, я не знаю, ізолятори СБУ повинні бути переповнені такими людьми, тому що ну влада там функціонувала російська, та? В тих місцях. З тим досвідом, який ми вже набули, ми чітко розуміємо, де шукати списки колаборантів. Люди місцеві доповнюють цю інформацію. І хочу наголосити, що в переважній більшості ті люди, які відчувають за собою провину, співпрацю з ворогом, зокрема, вони намагаються втікти з окупаційною владою. Водночас часто є певні життєві обставини, які заважають їм залишити ці території. Або ж, ну, м'яко кажучи, окупант не поспішає брати тих, хто з ним співпрацював за собою до Російської Федерації. Отак от вони поневіряються по буйраках, по лісах, але голод не тітка. І наші патрулі зазвичай виявляють їх, в подальшому досліджують вміст їхніх особистих речей, телефонів. І при виявленні підозрілих ознак, безумовно, ми в переважній більшості передаємо для подальшого з'ясування обставин цих людей Служби безпеки України. Пане Євгене, а який термін світить колаборанту? От від найменшого до? Від 10 до 15. 10-15. Угу. Я прошу подумати. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, ви зачепили тему мінування територій деокупованих зараз українцями. Наскільки справедлива інформація про те, що зараз мінування росіянами територій, особливо тих, які вони планують залишати, зросло просто в рази? Катастрофічно, і співробітники ДСНС просто стикаються з якимись суцільними мінними полями. Ви казали, що люди
поспішають заходити в будинки, це завжди не так безпечно, як здається на перший погляд. Дійсно, ми стикаємося з надзвичайно великим рівнем забруднення наших територій. І, безумовно, уряд України робить все для того, щоб життя, повноцінне життя, якомога швидше повернулося на звільнені території. Зокрема, йдеться і про відновлення електропостачання, і про послуги зв'язку, пошти, доставки пенсій, і всі інші речі, які є для нас абсолютно звичними і базовими в мирний час. І саме тому наші піротехніки ДСНС, фактично на них лягає левове навантаження. І дуже часто, на превеликий жаль, ми стикаємось з випадками гибелі. Лише за останній тиждень ми мали два таких випадки. На Херсонщині загинув наш поліцейський піротехнік, вибухотехнік, перепрошую. В той час, як на Харківщині на протитанковій міні підірвався автомобіль з нашими піротехніками ДСНС, один з пасажирів автомобіля загинув. Безумовно, є величезна потреба в спеціалізованій техніці, яка би дозволяла в автоматичному дистанційному режимі проводити очищення і гуманітарне розмінування цієї місцевості. Знову ж таки, про безпеку людей закликаю всіх бути надзвичайно обережними, тому що ворог залишив дійсно після себе нечувану кількість пасток, мінних полів, які будуть все ще розміновані в подальшому нашими піротехніками. Зважаючи на обсяги забруднених територій, цей процес рухається не надто швидко, але попри все ми вже встигли знешкодити понад 260 тисяч вибухонебезпечних предметів, в той час як обстежили територію понад 73 тисячі гектар. Ужас. Останнє питання, щоб вас уже відпустити. Скажіть, будь ласка, міністр нещодавно заявив про те, що відбувається активізація ДРГ на кордоні з Білоруссю, і там посилені засоби, там працює Нацпол, ЗСУ, СБУ. Скажіть, що відбувається на кордоні зараз? Чи справді білоруси активізували свою диверсійно-розвідувальну роботу з того напрямку? Хочу зазначити, що і наші розвідки, і Збройні сили, і розвідки партнерських держав ретельно відстежують ситуацію на території Республіки Білорусь. Як вже ними регулярно і неоднократно зазначалось, наразі ознак формування ударних угрупувань ворога не спостерігається. Тим не менш, це не звільняє нас від пильності. Ми вже неодноразово стикалися з діяльністю диверсійно-розвідувальних груп. Хочу нагадати, що спочатку широкомасштабного вторгнення було затримано або знешкоджено 106 диверсійно-розвідувальних груп і затримано близько 1800 потенційних диверсантів, 1230 приблизно таке число осіб, які було передано до органів Служби безпеки України. Регулярно ми відловлюємо таких людей, чи то на блокпостах, чи то під час порушення людьми комендантської години. А дуже часто нам допомагає пильність небайдужих співвітчизників. Дякуємо вам, зрозуміло. Тоді головні висновки. Да? Треба бути дуже уважними з приводу мінної території, на дорогах, і да, диверсанти теж не дрімлять. Дякуємо, пане Євгене. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Спасибі.